Подарунки дітям, котрі живуть у прифронтовій зоні, приготували ліцеїсти, їх батьки та педагоги наукового ліцею Житомирської політехніки. Книги, настільні ігри, канцелярські товари, м'які іграшки та листівки збирали впродовж тижня. Ліцеїст 10-го Б Олексій Степанюк намалював сніговиків. Сюжет у хлопця вийшов романтичний. Сніговички, які побачили друг друга і вбились. Хотілося б побажати новорічних свят діточкам, які просто хочуть повеселитися. Лев Танський у листівці побажав дітям у наступному році навчатися у мирній країні. Я написав їм побажання для того, щоб ця війна нарешті закінчилася. Тому що через цю війну, на жаль, величезна кількість людей, дітей втратили можливість нормально навчатися, жити і взагалі існувати. Це дуже погано. І ще я побажав, щоб одна людина нарешті померла, і це дало нам нарешті жити спокійно. 14, 15, 16, 17 років, 10, 11 клас. Вони готували самі ці листівки, і малювали самі, і папір підбирали кольоровий самі, такий, щоб був радісний, щоб створити святковий настрій. До Дня Святого Миколая, до Різдвяних і Новорічних свят. Мені здається, що їм вдалося. І маленькі подаруночки, зовсім маленькі, такий час зараз складний, щоб нікому не було складно це все робити. Подарунки дітям із прифронтових сіл доставлять волонтери із Житомира та Чехії. Мої друзі, волонтери, які є співзасновниками нашого фонду, це чеська організація «Цести помоці», що в перекладі означає «дороги допомоги». Ми опікуємося внутрішньо переміщеними як в Житомирі, в Житомирській області, так і Харківська область. І різноманітні напрямки, де наразі де окуповується територія, ми розвозимо туди гуманітарну допомогу. Тетяна Скоростенська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.